Кожного дня прибуває від 600 до 800 людей. Я ніколи не думала, що твоє життя може скластися так в поїзну сумку. Це мені треба себе змінювати під цю країну, на жаль. Де б ми не були, дома краще. Друзі, привіт! Ми продовжуємо розповідати вам історії українок, які були вимушені шукати безпеку та прихисток в країнах Європи. Сьогодні відео про Ірландію. І перед тим, як почати, я хочу попросити вас не звикати до війни. В міру своїх сил допомагати країні та армії та пам'ятати, з чиєї провини герої наших програм мали тікати з України. А ще, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар, поділіться своїми думками. Ну а тепер до перегляду. Я Голуб Іванна, мені 30 років. Проживаю у місті Черкаси, Черкаська область, село Тарасівка. На даний момент я в Ірландії. Кеті дуже турбувалася про мене і переживала, як я, що я, так як у нас вибухи, повітряні тривоги, ми ховалися в підвалах. Я не могла лишити її там. Я мала дістатись до неї, аби допомогти і забрати дітей. Кеті – це моя сім'я, моя родина, ми з нею знайомі більше 3 роки. Ми з нею мами. Я мама своїх дітей і ще плюс сурогатна мама Кеті. Я знала, що ми завжди будемо пов'язані. У цьому ніколи не було сумніву. Я пам'ятаю, як стояла на кухні Іванни у Львові та казала, що вона завжди буде частиною моєї родини. Після вторгнення я відчула, що настав час довести це. Люди постійно кидають слова на вітер, але більше значення мають вчинки. Отже, я змогла втілити це в життя, привезла Іванну сюди і довела їй, що кожне слово, яке я сказала, мало значення. Це мало значення для моєї родини. Іванна дуже важлива для нашої родини. Я була сурогатною мамою. У них була дитина. Немає її, на жаль. Зато в них є зараз двоє прекрасних дітей. Коли в них запитали, кого вони хочуть, girl і maybe boy. Yeah. Я сказала хлопчик, ти сказала хлопчик, кіт сказав ні. Я кажу, окей, буде 2. Буде хлопчик і дівчинка. Знайшлась хороша людина, яка мене благала, просто благала в СМС. Іванна, поїхали до мене. Я заберу тебе, не турбуйся ні за фінанси, ні за документацію. Я все візьму на себе. На Румунії мене вже чекала Кетрін. Вона 2 години з Ірландії, я не говорю, що автомобілем добиралася до Румунії. Це була потрачена не одна сума грошей. Це недоспані ночі не тільки мої, а людини, яка може спати спокійно. Я не могла переступити і сказати, ні, я не поїду. Я шукала її. Там було дуже багато людей. Настільки багато людей. Так важко бачити таких прекрасних людей у цьому таборі. І невідомо, що на них чекає в майбутньому. І невідомо, що буде в їхній країні. Це розбиває мені серце. Люди намагалися допомогти мені знайти Іванну. І вони кричали її ім'я. Іванна, Іванна, Іванна. Я розмовляла по телефону, і тут прибіг волонтер і сказав, вона тут, вона тут. Ми просто побігли і обнялися так сильно, як ніколи не обіймались. Я просто не могла повірити, що вона тут, що з нею все гаразд. Я хотіла забрати її додому. Але з тієї хвилини, як сталося вторгнення, несправедливість всього цього, серце розривалося від болю, який я відчула за людей в Україні. І особливо за Іванну. Бо мої діти вперше вдихнули українське повітря. Вони народились в Україні. Тому для мене це дуже важливо. Це частина їхньої спадщини. Якби не Іванна, у мене цього не було б. Для мене найважливіше було переконатися, що з нею все гаразд. Я знала, що як тільки вона та її сім'я, хлопчики та Люда будуть у мене, що б не трапилося, з цього моменту вона не залишиться сама. Я з України, зараз в Ірландії. Мама, я в шапці. Мене звати Анастасія Квасневська, мені 21 рік. Я народилась у місті Полтава, навчалась в Києві, але на момент, коли почалась війна і Росія напала на Україну,
Я знаходилась у Львові, працювала у Львові і навчалась у Львові. Я також фотограф. І мені вдалося зняти декілька фотографій, які ввійшли до проєкту We 3C Ukraine. Мені здається, що це польський проєкт, і вони попросили в мене фотографії з кордону, які мені вдалося робити. Проєкт заключається в тому, що люди купують NFT-картинку і гроші жертвують на ЗСУ. Таким чином мені вдалося долучитись ще на початку до якоїсь можливої підтримки з мого боку, яку я могла надати тоді. Моя троюрідна сестра Юля, вона зараз допомагає багатьом, хто приїхав в минулому, впродовж місяця до Польщі, і нині також допомагає. І, власне, я в неї лишилась, але ще в автобусі, коли я їхала з Львова, я побачила новину про те, що Ірландія відкрила можливість в'їзду для українців без візи. І, власне, я вирішила в той момент, що окей, це буде Ірландія. По-перше, тому що мій англійський гарний, я можу себе тут реалізувати, тому що я знаю мову, в мене гарний досвід роботи, і я можу бути корисна людям. І якщо вони мене приймуть, то я спробую. І, власне, я почала свій пошук з Facebook-груп. В таких ситуаціях ти хапаєшся, по суті, за будь-яку інформацію, за будь-яку таку соломинку. І цими соломинками була група у Фейсбуці українців в Ірландії, яка потім переросла в телеграм-канал, де зараз, дуже велика кількість людей, я навіть і не знаю, яка. Я из Киева. Приехала в Киев из Донецка в 2014 году. Я, если честно, даже в Европе не была, по сути. Я не имела возможности, было много работы, я просто даже не отдыхала, по большому счету. А после 2014 года я 8 лет, в принципе, не знала, что такое отдых, потому что у меня была одна единственная цель – выжить на тот момент. И с Варшавы мы уже взяли самолет на Дублин, прилетели в сам аэропорт. Второй день, как раз когда начала работать эта организация в самом аэропорту, которая занималась распределением людей в отели, расселением, выдачей ППС. И вот нас около 8 вечера привезли сюда в отель, сразу заселили. И встретили очень тепло, очень радушно. У нас тут очень классный коллектив отеля, самого руководителя отеля. Меня зовут Марина, мне 44 года. Я из Житомирской области, город Коростень. В мирное время я торговала. Я всю жизнь была частным предпринимателем. Когда мы пересекли границу, тут у нас просто взяли в ручки вот так вот и позаботились. Тут же был координатор, сказал, вот в какую там окошечко вот стоять, что делать, что говорить, что заполнять. Быстренько нам оформили все документы. Эти сотрудники даже взяли наши пакеты, помогли и перенести там в другое помещение, где уже оформляли все документы на деток и на нас уже, на вот на ППС. Там же и накормили детей, и бутерброды, и все было. И мы недолго ждали, может быть, часа 2. И все, и за нами приехало такси, и нас уже отправили вот сюда, в этот отель. Відповідь і реакція громадян Ірландії, просто ірландських людей, з першої миті, з першого дня була надзвичайно неймовірна. Ми отримали таку неймовірну кількість дзвінків, імейлів від просто пересічних ірландців, які висловлювали свої слова підтримки, пропонували свою допомогу прийняти наших українців. Прем'єр-міністр Ірландії відразу заявив, що ми там готові приймати і забезпечимо всі максимальні найкращі умови для українців, і мова йшла взагалі до 20 тисяч. Наразі приїхало вже більше 18 тисяч, тобто кожного дня прибуває десь від 600 до 800 проживають в готелях, але це тимчасово. Селекція постійного житла, називаємо його постійно, який буде надаватися від 12 до 18 місяців. Вона має відповідати багатьом дуже вимогам. Ми постійно в контакті
із нашою українською громадою. І українська громада відреагувала, в принципі, миттєво. Бізнесмени українського походження, вони відкрили, як ви знаєте, гуманітарний центр «Паляниця». Ми з ними тісно співпрацюємо. Вони доставляють гуманітарну допомогу, наприклад, яку отримує посольство, да, зокрема по медикаментах і самотужки. Звати мене Михайло Баскін. Тут працюємо в кризовому центрі. В той момент декілька волонтерів зібратися і спробувати щось зробити, щоб допомогти як Україні, так і людям, які втікають від війни, прибувають в Ірландію. За останній місяць нас вже близько 50 чоловік, так чи інакше, які працюють в центрі, які допомагають працювати центру. Що це приїхало? Це ми перебираємо, це на армію піде, те, що залишається на гуманітарку. Ви б бачили, які там речі супербрендові, такі апмаркет. Ми кажемо, о, нам щось попроще. Ну, вже що зробиш? Том Тейлор там. Ми таке не вдягаємо. Ми їдемо в Україну. Доброго вечора, ми з України. Ми, до речі, зараз так в багато місць заходимо в магазини, де нам потрібно щось купити дуже швидко і дати їм зрозуміти, що нам потрібна специфічна тематика. Там в магазини ми ходимо Hobby Airsoft. Доброго вечора, ми ваші улюблені українці. І вони, окей, давайте нам номери форми, яка вам треба, ми все знаємо. Сьогодні проходила зустріч, організована Українським кризовим центром в Ірландії, щоб зібрати переселенців та членів української громади в Дубліні, щоб прийти, поїсти борщу та поспілкуватися. Більш-менш 200 людей приходило і всіх нагодували борщем та різними іншими смаколиками. Всім сподобалися. Ці заходи вони проходять більш-менш регулярно, і ми робимо їх вже третій тиждень поспіль. І це робиться для того, щоб збирати переселенців, котрі приїхали в нову країну, котрим не знають тут нікого, не мають кого спілкування, в них є проблеми, і це робиться для того, щоб їх витягнути з готелів або де заводи, де вони мешкають, щоб вони прийшли, розширили коло спілкування, познайомилися з людьми, обмінялися особистим досвідом, і щоб вони навчалися жити у новій країні, і щоб підтримували один одного, і також розповідали нам, які є у них потреби, які проблеми, щоб ми, як організація громадська, намагалися їм допомагати. І я та моя колега, яка приїхала разом зі мною, розповіли про себе, що ми психологи і готові надавати безкоштовну допомогу тим українцям, які цього потребують, які сюди переїхали. Ми про себе розповідаємо декількома способами. Перше, це ми роздрукували на А4 інформацію про безкоштовну кризову допомогу у вигляді консультацій особистих по 30 хвилин з моїми номерами телефонів та моєї колеги. І пропонуємо людям, коли ми стоїмо на вході, передивляємося їх паспорти, завжди намагаємося запитувати, як у них справи, звідки вони приїхали, і кажемо, що є допомога психологів, вони можуть звертатися. Я работаю в IT-компании. Мне очень повезло с компанией в плане того, насколько меня поддерживали и в плане эвакуации, и в плане чисто моральной поддержки. Я живу здесь, в Дублине, последние 12 лет. И мама приезжает к нам достаточно часто. Моему сыну сейчас 6 лет. А я вам зараз в Ирландии. Мы же немножко по-другому себя ощущаем. Я в 23-м году, вот ровно 10 лет, как я сюда приезжаю. До моей дочери. То есть я не ощущаю себя беженкой. Если честно, у меня конкретно двойственное очень чувство в плане возвращения в Ирландию. Потому что, да, это действительно это мой дом уже давно, и это второй, можно сказать, дом моей мамы. С тех пор, как мы вернулись, меня постоянно не покидает какое-то чувство вины
что вот мы здесь в безопасности, что вот мы можем пойти попить чай. Меня зовут Наталья Борзенкова, я из Харькова, мне 34 года. В мирное время я работала преподавателем английского. Я мама, у меня есть 2 прекрасные девочки, старшей 5 лет, младшей 2 годика. Да, вот эта площадка в нашем дворе. Мы тут гуляем каждый день. Очень удобно, что двор закрыт, и никто посторонний сюда зайти не сможет. Детям нравится тут, нравится старшая особенно, потому что ее мы даже без родителей сюда отпускаем, и она сюда как большая ходит со своими игрушками. А младшей девочке нравятся горки побольше, поэтому она часто сопротивляется гулять именно на этой площадке, хочет на горках повыше. Мой брат работает в интернациональной компании. У них есть, насколько я понимаю, какие-то чаты, где люди помогают друг другу и обращаются за помощью. И он написал про нашу ситуацию, что ему нужно подыскать жилье, и, может быть, кто-то из сотрудников готов у себя приютить. И Мария, наша хозяйка, она отозвалась, и так мы здесь и остановились. Ирландия нас встретила очень тепло. В самый первый день мы пошли гулять в центр, и мы увидели везде украинские флаги, флаги на рекламных щитах, видели людей, которые с украинскими ленточками. И когда здесь кто-то узнает, что мы из Украины, очень сразу теплое отношение. Когда был День Святого Патрика, мы ходили на парад, и парад начинала и заканчивала украинская делегация. Было очень приятно, и кроме того, все, буквально все те, кто присутствовал на параде, несли с собой там или сердечки с украинским флагом, или флажки украинские. Ну, в общем, здесь очень нас поддерживают. И в домах ирландцев видны украинские или баннеры, или украинские флаги. То есть ты можешь просто идти по улице, посмотреть в окно дома, и там украинский флаг. И написано что-то «Ирландия поддерживает Украину». Это очень приятно. Как будто бы второй дом. Вот здесь вот себя чувствуешь очень комфортно. Я щаслива, що мої діти захищені, що немає цих підвалів, немає цього всього стресу, цього жаху. Коли я переїхала сюди, я стала стресово неспокійна ще, мабуть, тричі. Я не вдома, я не знаю, що там, так як я не можу забрати всю свою родину з собою. У мене серце болить за кожного. Це просто не передати словами. Мене тільки заспокоює те, що я можу ввечері вийти і побачити частинку свого життя, свого минулого, майбутнього в Україні. Це побачити вечірнє небо. Вечір, темно, не видно зовсім, де ти знаходишся, а ти бачиш небо. І ти думаєш, я вдома. Мирне, дав Бог би, щоб було захищене своє небо. Я його побачила. Лягаючи спати, я його бачу і просинаюся з думкою, щоб його знову побачити. В першу чергу хочеться миру. Є тут вже якесь улюблене твоє місце, де Кінкелені. У мене вчора були гості, був дядько Кеті. Це прекрасна людина, не знаючи української мови, а я не знаючи англійську. Просто тут споріднені душі. І він привіз презент мого місця, найкращого місця, так як він раніше там працював. Ось місце, там, де я вже була, воно мені дуже сподобалось. Це зима. Так. Автор. Художник Джоанна Мерфі, друг родини. Дуже хороша. І Кеті привіз весну. Для мене. Це подарунок для тебе. Так. Усі хочуть, щоб ти почувала себе як удома. Так, Україна. Так, Україна. Ось я вам зараз покажу, хлопці, російські хлопці. Other artist painted. Yes. Як на вас дивляться ірландські художники. Що з вас буде, коли ми виграємо нашу війну?
Художниця намалювала обмежену кількість таких картин та продала їх, щоб зібрати гроші для служби підтримки України. Так що хай насипають насіння в кармани. Коли я приїхала сюди, Кетлін та Адам зустріли мене в аеропорту та привезли в центр Дубліна, що трішки відрізняється від тих умов, в яких живуть українці, яких нема де зупинитися, тому що їх везуть до готелів. Одразу показали мені мою кімнату окрему, з окремою ванною кімнатою, та сказали, що я можу почувати себе як вдома. Якщо вам, наприклад, не сподобалася людина, яка потрапила до вас додому, ви можете сказати їй до побачення? Так, це проблема. Трапляються випадки, коли людина, яка приїхала погостювати, не підходить за характером. Або, можливо, реальна ситуація виявляється складнішою. У людей з'являються додаткові потреби, про які вони не знали раніше. Я думаю, що це одна з проблем, з якими люди стикаються при пошуку сімей та об'єднанні різних людей під одним дахом. Я не знаю, чи існує формальний процес, але нам не доводилося проходити через цей процес. У нас є контакт з КУП, і ми могли б відправити їм повідомлення, в якому говорилося б: «Добрий день, нічого не виходить, що нам робити?» Напевно, існує певний регламент, тому що я впевнена, що таке траплялось. Але щодо нас, то нас це не турбує. Ми про це не думаємо. Ми не стикалися з цим. Я маю друга, який до цього працював у фонді СКУП. Раніше ми працювали з людьми, які змушені були покинути Афганістан, Сирію. Нам пощастило, що у нас була вільна спальня. І я почув від свого друга, що СКУП шукає кімнати та місця для українців. Таким чином ми зв'язалися. Раніше в нас ніколи не було такої ситуації, коли ми мали вільну спальню. Тому раніше, коли ми намагалися допомогти людям, ми збирали кошти чи займалися волонтерством. І це вперше, коли у нас дійсно була можливість відкрити свій будинок. І я думаю, що це було правильним рішенням. Ми заповнили форму, я заповнив кілька форм, ми заповнили анкету у фонді СКУП, у Червоному Хресті, а також у групі під назвою «Ірландія допомагає Україні». Я думаю, що зараз усі вони сформували один список. Отже, ми заповнили анкету, вказали, де знаходимось, сказали, хто ми, а потім нам просто зателефонували і сказали, через 2 дні до вас хтось приїде. Це було трохи несподівано, але це на краще. Це було набагато швидше, ніж ми думали. Тому що зазвичай у таких випадках існує певний процес, багато паперової роботи та більше кроків. Я думаю, люди намагалися виїхати якомога швидше, тому і рішення приймалися дуже швидко. Чи є щось спільне між ірландцями та українцями, між однією нацією та іншою? Чи були ви раніше знайомі з українцями? Ірландія також має свою специфічну історію. Не українсько-ірландську історію, але багато організацій та особливо релігійних груп працювали з дітьми, які прибули з Чорнобильської зони. І тому були діти, які приїжджали та проводили літо в Ірландії. Такі зв'язки та благодійні організації існували. І ви, напевно, бачили ті групи, які ми організуємо для відправки місій допомоги та іншого завдяки цим існуючим зв'язкам. Я, як ірландець, розумію обставини такого конфлікту, коли на твою землю приходить імперія і каже: «У вас немає своєї мови, ні, у вас немає власної культури, у вас немає своєї країни». В очах ірландців це викликає безліч історичних спогадів. Це в нашій культурі. І саме тому багато ірландців вважають, що це і наша історія також. Я знайшла людей, які, власне, Кеті, вона допомогла мені з житлом, але Джордж, він живе тут, в Ірландії, в Дубліні, але він допоміг мені з квитком. Він ветеринар, і в нього тут родина, але він виступив, так сказати, індивідуальним спонсором, ну, якщо можна так сказати. Та. Тобто він пожертвував, по суті, на квиток, як багато людей робить зараз для Scoop Foundation. Нам повезло, ми попали жити в родину, просто надзвичайні люди. Я таких відкритих людей ще не зустрічала ніколи в своєму житті, які допомагають у всьому, у будь-яких питаннях. Вони допомагають знову посміхатися. От що вони допомагають робити. Це круто. І дуже приймаються, дуже з дитиною, тобто дуже все класно.
можуть навіть допомогти там, можливо, з часом, якщо рівень англійської стане більший, якщо з працевлаштуванням і всім. Сказали такого, зараз поки що вчіть англійську, заспокоюйтесь, починаєте відчувати нормальное життя, а тоді вже будуть дивитися далі. Красный Крест здесь занимается расселением по постоянному. Ну, постоянному это вот как раз, наверное, на год, можно сказать, жилью, но в связи, опять же, с процедурами проверки людей, которые записались в эту программу и готовы сказать, что да, мы готовы хостить людей, это все очень медленно. И вот это вот начинается немножечко. Неразбериха с тем, какие документы тебе нужно получить. Неразбериха с тем, на какое почтовое отделение тебе нужно пойти, чтобы получить социальную помощь. Но на бумаге, если посмотреть, что дают ирландцы, это очень здорово. То есть ты здесь получаешь социальную помощь, ты здесь получаешь права ирландца на год. То есть ты можешь устроиться на работу, ты можешь получать бесплатную медицинскую помощь. Например, я бесплатную медицинскую помощь не получаю, потому что у меня страховка. Ну вот моя мама получает. Треба не забувати, що населення Ірландії 5 мільйонів. Не треба очікування великих, що це кожне місто буде Київ, чи кожне місце буде там місто Чернігів чи Одеса. Ні, це в більшості своїй маленькі міста. Хтось невдоволений, хоче жити в Дубліні, а не хоче жити, куди розселили. Ну, люди і скрізь люди. Хтось такі задає запитання, чи вимагає, ну, тут неможливо впливати, тому що, може, більшість хоче бути в Дубліні, але це неможливо. Наразі я знаю, що у них є якраз трішки більше 20 тисяч помешкання. Але прем'єр-міністр мене запевнив, і так само міністр закордонних справ Ірландії, що ми будемо приймати стільки українців, скільки приїде. Чим далі, можливо, умови розселення будуть дещо іншими, можливо, не такими комфортними, тому що починається туристичний сезон з урахуванням 2-річної перерви в зв'язку з пандемією. Готелі, звичайно, відкривають двері і готові приймати якомога більше туристів. Ну і туристичний бізнес, звісно, зацікавлений в високому сезоні. Це трішки буде для уряду Ірландії челендж. Але вони готові робити все можливе, щоб приймати більшу кількість українців. Єдине, до речі, мене попросили повідомити наших українців, і ми, здається, навіть на сайті це розмістили, щоб люди не приїздили з домашніми тваринами. Тому що це проблема з розселенням, тому що деякі готелі, власники помешкань не хочуть, щоб були, тобто вони готові прийняти українців, але без домашніх тварин, тому треба це враховувати. Ну, дело в том, что очередь просто, это жилье, да, то есть мониторю группы, которые украинцы там, в Ирландии, украиноговорящие. Действительно большие очереди, и практически невозможно снять жилье достаточно быстро. То есть если выбрасывается объявление, то оно сразу же и улетает. Мы смотрели для себя, если честно, сколько стоит жилье. Комната, условно говоря, с одной кроватью стоит от 600 евро. От 600 евро. Квартиры и дома до 3000 евро. Это, ну, такие уже более какие-то такие. Побольше. Коммунальные, кстати, достаточно дешевые, как выяснилось. Но сейчас, я думаю, все это пойдет далеко. Электричество уже увеличилось, по-моему, в 2 раза. Бензин просто... Мы когда приехали из Украины, я смотрю на эти цены. 2 евро за литр. Коммуналка зависит от уровня энергетической эффективности дома. То есть, насколько дом теплый. Потому что здесь может быть такое, что ты топишь летом, и тебе все равно холодно, потому что картонные стены. Ну вот у меня, допустим, горячая вода за 2 месяца была около 100 евро, и электричество тоже около 100. Сейчас и то будет, я думаю, разиков 2 вырастет, потому что одно это газ, а второе электричество. Ну, то есть это 200 евро за 2 месяца, 100 евро в месяц получается. За холодную воду мы здесь не платим. Здесь дешевый мобильный интернет,
20 евро в месяц unlim. И это все включено, то есть ты больше ни за что не платишь. Домашний Wi-Fi, тут практически монополия, пара буквально компаний всего, поэтому они цены держат одинаковыми. 1 гигабит и телевизор, который кабельный телевизор, будет 100 евро в месяц. Наверное, если бы было без телевизора, то было бы 70 евро в месяц. Что на самом деле не так и дорого по сравнению там, с какой-то Америкой или чем-то еще. Что я рекомендую украинцам, которые сюда приехали, не ожидать каких-то невероятных чудес и комфорта. То есть вы сюда приехали, в Ирландии уже кризис в плане жилья. Смотрите, как вы можете чувствовать себя полезным в этом обществе. Потому что здесь огромный недостаток в нескольких индустриях. В индустрии красоты, в индустрии hospitality, да, это там отели, это рестораны и так далее. То есть те сферы, где, скажем так, не очень хороший уровень и большой недостаток людей в связи з тим, що ніхто не видає на це work permit. Надзвичайно багато ми отримуємо і маємо пропозиції роботи для наших українців, які новоприбулі. Ми свого боку працюємо, наприклад, з шкільною радою, теж називається Teaching Council Ірландії, Medical Council Ірландії, щоб наші вчителі, лікарі, які розмовляють, які знають англійську мову, змогли отримати, скажімо так, ліцензію як ірландські лікарі і вчителі. Тобто ми працюємо абсолютно по всіх напрямках, щоб спростити нашим людям доступ до кваліфікованої роботи в тому числі. Наразі існує офіційний сайт від Ірландського посольства та Ірландського кризового центру, де вони об'єднують усю інформацію, яку отримують для українців. Там ви можете, там є підрозділ працевлаштування, є список сайтів, на які ви можете зайти, там пошукати для себе вакансії у місті, в якому ви знаходитесь. Так само є декілька телеграм-каналів, наприклад, вакансії Ірландії, українці в Ірландії, де інколи люди скидують обяви. Приміром, в цей готель потрібна покоївка. Зарплатня така, приходьте сюди, або дзвоніть, або пишіть. Щоб знайти роботу в Ірландії, вам потрібно знати мову, хоча б базова англійська, та мати PPS-номер, який вам видають, коли ви оформлюєте документи на тимчасовий захист в Ірландії. PPS-номер, він дає вам право отримувати роботу, медицину, навчання. Це такий, як мультипаспорт для вас в Ирландии. Без нього вас на работу тут не влаштують. Я лично не искала, я спортивный реабилитолог. Когда ты лечишь человека, ты должен быть здоров сам. Для того, чтобы помочь человеку, ты должен быть здоров эмоционально и физически. Я сейчас не могу лечить никого. В принципе. Я не имею права даже трогать. Преподавать, да, я сделала девочкам на волонтерской тоже, да, основе здесь, в отеле, сделала девочкам группу по танцам. Детвора в основном, в принципе, ходят, но, тем не менее, это какое-то такое отвлечение от этого основного, в принципе, быта. И пока так, пока так. Работы очень много. Очень много, но нужно знаний английского языка. Мы сейчас ходим на курсы, мы изучаем. Вот у нас девочки, кто знает английский язык, они уже на 3-й день из нашего отеля, она уже пошла работать в какой-то отель убирать. Да, мы подали заявку на биржу труда, сказали, что помогут в работе, но тут же нужно проходить собеседование, как уже работодателю подойдешь, не подойдешь. Вот мы завтра со Светой, с сестрой своей идем в ресторан, сейчас открывается сезон, туристы приезжают, и очень много нужно работников на кухне, поваров и помощников поваров. Завтра идем на интервью. Понравимся, нет, подойдем, нет, с нашим знанием английского, не знаю. Я как флорист тоже еще подавала заявку, и мне тоже дали на следующий четверг контакты. Тут по нашей улице есть флористический магазин, им тоже нужен, не знаю, флорист, помощник флориста, но уже будем смотреть тоже, какая работа нужна и смогу ли я со своим английским быть
пригодится ему. А яка зарплатня? Вот общаясь с местными людьми, то говорили, минимально это 10 евро в час. А вообще так, вот сегодня я читала объявление, нужны работники для уборки тоже отелей и кафе, і там ресторанів від 12 євро в час зарплати. Сьогодні у мене дебют. Я сьогодні йду на перший урок англійської мови. Безкоштовний. Так як Кеті, їхні знайомі, є знайома Марія, допомогла влаштувати мене до школи. І з часом якраз мені підходить, коли хлопці в школі, а я можу з дитиною піти на уроки англійської мови. Ти зранку збираєш дітей до школи, а потім що робиш? А потім я займаюся весь час Людмилою. Пелюшки, баночки, мультики. Потім у мене є 2 годинки релаксу. Це я можу сходити в душ, приготувати щось поїсти. Власне, коли я приїхала в Дублін і почала влаштовуватись, я хотіла бути корисною і допомагати. І я звернулася до Кейті безпосередньо. Я запропонувала свою допомогу в перекладі, в координуванні. Кейті погодилась, і наразі я допомагаю українцям приїжджати сюди і отримувати все для того, щоб вони дістались безпечно, приїхали сюди і їм було безпечно. На волонтерській основі? На волонтерській основі, так. Середня зарплатня в Ірландії, вона десь 10,5 євро за годину і до 14 євро за годину, десь у цьому проміжку. Сама зарплатня тут вимірюється не як у нас стільки ти отримуєш в місяць, а твоя річна зарплатня. Тобто, приміром, там за рік ти будеш отримувати 28 тисяч євро. І тут є такий дуже цікавий факт, що якщо твоя зарплатня буде дорівнювати за рік до 36 тисяч євро, то твій податок на зарплатню буде менше 20%. Якщо 36 тисяч і 800 євро, то це вже 20%, а якщо більше 37, то це 40% від твоєї зарплатні. Найбільший попит на ринку праці мають майстра манікюру, покоївки, працівники ресепшену, кухарі, інженери та будівельники. Ось з того мого досвіду, що я побачила на сайтах, де пропонують вакансії в Ірландії для українців. Приміром, якщо ви юрист, або лікар, або як я журналіст, то це набагато складніше, тому що потрібна перекваліфікація і ідеальне знання мови. Найбільш високу зарплатню в Ірландії отримують працівники IT, фармацевтики та фінансів, тому що ці великі корпорації податкуються тут найменшим податком. Тому такі офіси, як Google, TikTok, Facebook, вони базуються у Дубліні. Чим далі країна від України, тим цікавіше, чи можна тут зварити борщ і скільки він коштуватиме. Так, я сьогодні телефонувала мамі, і вона мені розповіла про те, що вона зробила полтавські галушки і український борщ. І я, власне, така загорілася ідеєю, думаю, мама, боже, я теж хочу зробити борщ. Виглядає він таким чином. Я додала, в принципі, все, що і додаю зазвичай. Проте єдине, що тут я не знайшла свіжого буряка. Тому довелось додавати просто варений буряк. Ірландський борщ. В магазині Lidl я купувала всі продукти, і він обійшовся мені в 9 євро 81 цент. Була цибуля, була картопля, була морква, також я придбала томатну пасту і, власне, буряк. Якщо купувати філе, то це мені обійшлося, наприклад, 3 курячі грудки, 4 євро. Да, десь в 15 я би помістилась, але трошки зекономила і слава Богу. Але я не знайшла сметани. Мені здається, її тут взагалі складно знайти. Десь вона є, десь її немає, але в Лідлі не було сметани, тому ми можемо класти йогурт. Anyway.
The borsch is so delicious. Can you give me more, please? Yes, Flora. Yes, Flora, I can give you more. Please. Flora. Це дівчина, з якою ми готували борщ. The Adrian is the girl who's giving me the accommodation and love and coffee in the morning. Некоторые продукты даже дешевле. Вот на сыры, на сливочные сыры здесь цена дешевле, чем у нас. А так практически одинаковые цены. По поводу харчевания, у нас трехразовое питание. Питание отличается от украинского. На завтрак всевозможные пластивцы, ну, детям радость, эти вот всякие корны, молоко у них холодное. Мне очень так интересно было, потому что они не подогревают молоко. На завтрак они делают тосты, масло, джемы, то есть вот это вот все, это завтрак. Обед у них суп. Ужин – это то, что пропускать нельзя. В нашем случае, потому что там есть мясо. Да, они достаточно много мяса готовят. Ну, чаще всего это там в кляре все. Макароны с сыром, с соусами, жиром немножко, конечно, залит. Поэтому нетипично для украинцев, нам немного тяжеловато это. Если ты грамотно, да, то есть распределяешь свой бюджет, то, в принципе, можно там на 8-10 евро взять вот то, что ты хочешь полноценно, в принципе, пообедать. Ну, вот так вот. Ну, нам, да, девочкам. Не знаю, как мужчинам, конечно. Наверное, посложнее чуть-чуть. Дорогая страна, дорогая. В принципе, да. Что здесь явно по-другому и так немножко удивляется, это время работы магазинов, парков, кафе. Если у нас в Украине ты можешь практически в любое время суток пойти в магазин и купить, что тебе нужно. Здесь такого нет. Здесь магазины будут закрыты в 5-6 часов. Парки даже, детские площадки закрываются в 6 часов вечера. Это непривычно. Ну, к этому можно привыкнуть. То есть это не критично, но это то, что явно отличается. Ті домовилися за школу, за все. Сергійко, як ходив другий клас, так і ходить другий клас. А от Олег, цікаво. Як знаємо, що в нас в Україні діти від 6 років. У них йдуть дітки із 5 років. З 5 років дітка. Для діток іранських. Вони купують форму, вони приходять до школи. Нам безкоштовно. І вони там на англійській вчаться? Так. З ними персонально займається вчитель. Я заходила до школи, знайомилася з викладачами. Так як школа велика, дуже багато кабінетів. Ми привикли, що у нас один коридор і кабінети. А в них все так організовано, все так цікаво. Ну, в першу чергу, це цікаво для дітей. Надзвичайно важливо, ви знаєте, що у наших дітей безкоштовний доступ до середньої школи, до медицини. Я жартую, що ми дипломати знаходимося в гірших умовах, ніж наші новоприбулі українці, тому що ми за свою медицину платимо. Що стосується садочків, з садочками проблема значно гірша, тому що садочків бракувало навіть до приїзду наших людей. І більшість садочків вони були завжди платними, на платній основі, тому з садочками, так, з садочками проблема. І чи вирішиться вона, це велике питання. Дитина, коли ходить до дитячого садочка, їх там підготовують її підготовують до цього, підготують, навчають рахувати, писати. У мене Олег не знав нічого. Але за 2 неділі моя дитина, прийшовши додому і почала мені рахувати на англійській мові, я рахую тільки до 10. Я була в шоці. Тобто адаптація проходить успішно. Що ти мені обіцяв? Все. Щиточка вже так, вже влаштували. Так, вже третій день з понеділка. А як так швидко знайшли? Просто пішли до директора і все. І все. І сказали, що можна йти в школу з понеділка, і ми прийшли, і все. Сьогодні нам дали форму. Сьогодні вона перший раз грала в ірландський футбол. І
So excited about that. О детях позаботились очень хорошо, потому что я вот когда общаюсь со своими друзьями, все разъехались по разным странам. По сравнению с другими странами, ирландцы молодцы, они очень позаботились. Всех взяли в разные школы, там по 8, по 10 человек, и уже определили в классы, да. Детям очень нравится. Старший сын у меня остался в Украине, а 2 девочки тут. 17 здесь исполнилось, вот средней, и Даше 10 лет. И они пошли в школу. Если бы они знали английский язык, они бы здесь были, конечно, отличниками и вообще вундеркиндами. Программа здесь отстает на года 2. Вот от нашей школы, потому что вот Лилия, старшая моя, ну вот девочка, говорит, что всю программу я знаю. Мы это учили еще в 9 классе по биологии, даже химия, математика. Говорит, а я хочу, чтобы подтянули английский язык, чтобы вернулись уже в Украину отличниками по английскому языку. Но на самом деле я очень жалею, что мне 20 лет, и я не могу пойти здесь в школу. Намного отличается программа от нашей украинской. Во-первых, она, наверное, чуть медленнее, они больше уделяют времени разбору какой-то темы. Потому что наша программа украинская, она очень сильно спешит вперед. Ну, то есть тут взять 3 класс, ну, 3 класс, как наш, наверное, 6. Ну, вот честно. Во-вторых, у них много таких уроков, знаете, которых нет у нас. Home economics, что они там готовят еду, они там обучаются, как вести быт вот этот домашний. Но это очень круто. У них много каких-то спортивных ивентов, да, что они там занимаются, ходят на волейбол и так далее и тому подобное. Я українка, і я повинна жити у своїй країні. Після війни все наладиться, і ми будемо жити краще, ніж в Ірландії, Іспанії, де б тільки наші люди не були. Де б ми не були, вдома краще. Здесь очень хорошо, очень хорошие люди, но все равно моє серце там і наш дом там. Дійсно, дуже скучаю за домом. В мене вдома залишилися батьки, рідний брат, коханий чоловік, будинок, робота. Тому, звичайно, я дуже хочу повернутися на роботу, повернутися додому. За нашими людьми дуже сумую, за українцями сумую, бо воно просто, коли своє рідне, це ж відчувається. Ти не можеш просто поїхати в якусь іншу країну і такий, тут відчувається от мій менталітет. У мене такого ніколи ні з ким ніде не було в жодній країні. Тому це мені треба себе змінювати під цю країну, на жаль. У меня много моих друзей, знакомых, которые служат, которые воюют, и списываемся. И говорят, давай, возвращайся, уже только вези ирландские виски, будем праздновать. Я говорю, подождите, не все сразу. Вернемся, как только вы объявите победу официально. Звісно, хочемо додому, назад. Всі хочемо додому. Дома чоловік, батьки, кіт. І скучаємо. Чоловік дуже сильно, батьки, всі батьки, бабусі, дідусі, всі вдома. Постійно підтримую зв'язок зі своїми рідними, тому дуже сподіваюся, що зможу повернутися і в мене буде мій дім. Я не знаю, що буде завтра. І я не знаю цього. У мене немає якихось стабільних рішень щодо цього. Але я живу тут і зараз, і поки я можу бути корисна Україні звідси, зараз, я буду це робити.